Сьогодні відбулося засідання Мукачівської районної ради. Депутати на минулому засіданні до актуальних та важливих питань порядку денного так і не дійшли. Тоді обранці не змогли дійти консенсусу в обранні головуючого. На цьому ж засіданні головуючим обрали представника партії «Слуга народу» Романа Теребія. Таким рішенням, зокрема, залишились незадоволені деякі фракції, через що продовжити далі сесію депутатам не вдалося. ОТГ може призвести до затримки і невиплати заробітної плати освітянам, в основному освітянам і іншим працівникам бюджетної сфери. Наразі ми це рішення не можемо прийняти, тому що через те, що не з'явилися депутати, ми не можемо ні нарахувати заробітну плату прокуратура і ради, оплатити її, ні забезпечити з 1 січня гарантоване отримання заробітних плат освітянам району. На порядку денному розгляд питань, що стосуються і виплат працівникам освіти та медицини у районі. Фракції «Слуга народу», рідне Закарпаття та «Батьківщина» запропонували передати все майно в ОТГ, щоб не виникало питань, у тому числі по заборгованості заробітних плат. Та, на жаль, Мукачівська рада єдина на сьогоднішній день, яка не спроможна виконувати свої безпосередні функціональні обов'язки. Тому хочу нагадати всім депутатам, яких сьогодні немає в залі сесійний, про те, що захищати, вирішувати проблеми територіальних громад – це в першу чергу обов'язок, а не право місцевого депутата відповідно до закону про статус місцевого депутата. І друге питання, звичайно, це, на жаль, на сьогодні єдина громада, єдина районна рада, яка не прийняло рішення, пов'язане з переходом права власності, майна, повноважень від районної ради до територіальних громад. Наразі за грудень існує заборгованість по виплаті заробітної плати у розмірі більше 1 мільйона гривень. В минулому скликанні ми скільки змогли, стільки заплатили, а зараз от є перевиконання місцевого бюджету, і без рішення ради люди будуть мати заборгованість по заробітній платі. Порядка 1 300 000 гривень – це є технічні працівники закладів освіти Воловецького району. Там є і заробітна плата працівників сільських, селищних рад. Як сьогодні заявив головуючий, єдине питання, яке треба вирішувати, щоб це не стосувалось політики, да, це зміна засновника з районної ради до територіальних громад, тому що освітня субвенція вже буде з 1 січня переходити безпосередньо до громад. Зокрема, сесія не відбулася через представників із партії «Опозиційна платформа за життя», «За майбутнє» та команда Андрія Балоги, які покинули сесійну залу. Коли питання стоїть безпосередньо таких соціально значущих моментів, які, коли питання стоїть інтересів територіальної громади, то не приходити, ну, це такий політичний мовітон, який ми не можемо сприйняти нормально, ну, навіть проаналізувати його. Варто сподіватись, депутати усе ж зможуть дійти до спільного рішення і нарешті залишити політичні амбіції, а на перше місце поставити питання, що стосується людей, які віддали свої голоси за сьогоднішніх депутатів.